27 квітня 1945 року старший уповноважений 2-го відділу УНКДБ Миколаївської області, старший лейтенант Державної безпеки Хлівної видав постанову про арешт Любченко Марії Семенівни, члена ВКПБ за фахом лікаря-фтизіатра. У документі зазначалося, за показаннями арештованих офіційних співробітників, також агентури німецьких каральних органів, встановлено, що Любченко Марія Семенівна, проживаючи в окупованому нацистами Миколаєві, була агентом Абверштелі Півдня України і СД, зраджувала учасників підпільних організацій. Покази свідків зрадницької діяльності Любченко додаються. Долі і біографії конкретних людей в аспекті загальної теми – анатомія зради. Марія Любченко – одна з відомих постатей на Миколаївщині в когорті колаборантів часів Другої світової війни. Що змусило її активно співпрацювати з німецькими спецслужбами, стати на шлях зрадницької діяльності щодо миколаївського підпілля? Карну справу по звинуваченню Марії Семенівни було відкрито 8 травня 1945 року, закінчено 23 липня цього ж року. Тож маємо нагоду звернутися до першоджерела. Закон поставив крапку в цій історії у лічені місяці після перемоги. Втім, сама справа тривалий час зберігалася в архівах органів державної безпеки під грифом «таємно». Судячи з анкети громадянина СРСР, який повернувся до Радянського Союзу через радянсько-польський кордон, з автобіографічних показань Марії Любченко, в дівочості Лямцева здобула належну освіту, мала чималий послужний список. Досьє. Любченко Марія Семенівна. Народилася 12 лютого 1889 року в місті Белгород Курської області в родині торговця. Батько мав власний магазин. 1906-го закінчила у Харкові жіночу гімназію імені Оболенського. У 1909-1914 роках навчалася в Харківському жіночому медичному інституті. У 1914 році разом із чоловіком переїхала до Миколаєва. Іосиф Любченко працював на заводі «Руссуд». Помер у 1929 році від туберкульозу. З 1915 по 1941 рік Марія працювала в лікарні Товариства Миколаївських заводів, у госпіталі номер 1, в окружній народній лікарні, лікарем заводу імені Марті, в дитячій консультації при поліклініці номер 3, в підрозділі «Охматдит», під час окупації Миколаєва – в поліклініці номер 2. З 1940 року – член ВКПБ. У червні 1942 через загрозу арешту партійний білет спалила. В архівній справі під номером 2108 зберігаються документи про освіту Лямцевої Любченко. Серед її викладачів вказані прізвища таких відомих філософів, правознавців, економістів, як Сергій Булгаков, Кокошкін, Новгородцев. Студентка добре знала німецьку і французьку мови. У Миколаєві Марія Любченко, попрацювавши в довоєнні часи більше 30 років в різних медичних установах, була відомим фахівцем і авторитетною людиною. Тому не випадково перед окупацією міста при виборі надійних людей для роботи в тилу ворога секретар сталінського райкому партії Жуков запропонував Любченко залишитися задля спеціальної роботи. Марія повинна була перейти на нелегальне становище. І бути на зв'язку з таким собі Сотніковим, який теж був залишений для нелегальної роботи в німецькому тилу, і повинен був займатися організацією партійного підпілля в Миколаєві. Він залишив Любченка 1500 рублів грошей для використання підпільниками. Зі своєї квартири по вулиці Радянська, 3, вона переїхала на Слободку до знайомих Алексєєвих, які мешкали по вулиці Столярна, 17.
Втім, через деякий час, не дочекавшись зустрічі з куратором Сотниковим, Любченко повернулася на свою квартиру. Після цього вона за власною ініціативою відвідала фельдкомендатуру в місті Миколаєві, яка розташовувалась в приміщенні обласного комітету комуністичної партії, надавши всі необхідні дані про себе, і була направлена німцями для роботи в другій поліклініці міста Миколаєва, де працювала під началом лікаря Нестеренко Клеопатри Іллінічни, до речі, теж завербованої окупантами. Із обвинувального акту по справі Любченко Марії Семенівни. В сентябре 1941 года с Любченко установила связь Ануфриенко Вера, также оставленная в тылу врага для подпольной работы. Предложила выехать из города и заняться подрывной работой против немцев. Любченко отказалась, однако дала согласие работать против немцев в городе. В июне 1942 года Любченко, Ануфриенко и еще ряд лиц, которых Ануфриенко организовала вокруг себя для подрывной работы, были арестованы Николаевским СД. На першому ж допиті в СД Любченко розповіла про своє членство в Компартії, про те, з якою метою залишилася в тилу, що є учасником підпільної антинімецької групи і охарактеризувала арештованих разом з нею осіб. Тоді вона дає згоду на співпрацю з німецьким каральним органом. Із протоколу допиту Любченко Марії Семенівни від 10 квітня 1945 року. У вас гестапо завербувало? Я задачила помогать им. Да, действительно. 25 июня 1942 года меня офицер гестапо завербовал. И я дала согласие помогать немецким войскам в их работе. Это произошло все устно, письменно я не оформлялась. Что вас побудило дать свое согласие сотрудничать? Аресты после последнего допроса. Я, чтобы от них отвязаться, дала согласие. У меня были планы. Во-первых, Красная Армия должна была вскоре вернуться. И я надеялась, что ничего не придется им говорить. Во-вторых, хотела из города переехать в село. Но мне не дали, так как я врач-туберкулезник. Мне пришлось работать с немецким гестапо, поэтому очень долго. У який момент у комуністки, відомого в Миколаєві лікаря, відбулося розуміння того, що підпільна діяльність – це постійний ризик, напруження, вибір між життям і смертю? Що саме спричинило такі радикальні зміни у її свідомості? Відповісти складно. Втім, її вчинки коштували життя не лише керівнику Миколаївського центру, відомому розвіднику Віктору Лягіну, а й десяткам миколаївцям, що чинили супротив нацистам. Марія Любченко, давши згоду на співпрацю, покинула приміщення СД на Великій Морській, 30, через 15 днів після арешту. Доля інших миколаївців, заарештованих 7 червня 1942 року, склалася трагічно. Із обвинувального акту по справі Любченко Марії Семенівни. Ануфриенко и два других патриота были расстреляны немцами. Два участника группы направлены в концлагерь. Два по неизвестной причине освобождены, а Любченко была завербована и из-под стражи освобождена. Являлась секретным агентом и состояла на связи у сотрудника немецкой контрразведки Громова, а затем старшего следователя СД Реллинга. С июня 1942 года по март 1944 Любченко занималась активной предательской деятельностью. На нашу думку, її вербовка і співпраця з окупантами відбулася дещо раніше. Так, за словами заарештованих після війни резидентів німецької військової контррозвідки Абвер-3 Федора Фокача Громова та іншого резидента Кошарновського, перед вербовкою органами СД Любченко працювала на Абвер, а потім була перевербована органами СД та безпеки в місті Миколаєві.
Із протоколу допиту арештованого резидента німецької контррозвідки Кошарновського Василя Володимировича від 29 вересня 1944 року. Из агентов органа Абвер офицер 3 по Николаеву мне известна Любченко, врач по туберкулезу. Выдала советского парашютиста Пологнюка. Была завербована Громовым или Фоссом. Через некоторое время перевербована СД. Вероятно, за большую сумму денег. Она же выдала майора Красной Армии Кента, который был оставлен в Николаеве ленинградским разведорганом. В Николаеве этот Кент работал инженером. Не дивно, що керівник Абвер-офіцер 3 по Миколаївській області ФОС часто докоряв Громову, що той втратив такого цінного агента. До речі, в справі Марії Любченко фігурують такі агенти німецьких органів. Федір Громов, який вербував агентурну мережу Любченко. Олександр Філіпов, через якого Марія підтримувала зв'язок з Громовим. Володимир Шкулін, на квартирі якого в серпні 42-го зрадниця зустрічалася з агентом. Петрович – агент СД, впроваджений Любченко в підпільну групу Підгрушного. Агент СД Микола Даров – в жовтні 43-го року впроваджений Любченко в підпільну групу Кремняк. Ната, яка в червні 42-го зрадила підпільну групу Віри Онуфрієнко. З серпня 1942 року під всіма донесеннями слідчому Релінгу Любченко ставила новий підпис – агентурний псевдонім Архіпенко. Особливо випуклою ця психологія зради проступає в протоколах допитів відомого своїм слідством і переглядом в подальшому справ по реабілітації тоді лейтенанта управління державної безпеки Зімаріна. Слідчий задає питання Марії Любченко. От після визову до СД і нетривалого арешту, чому ви відразу все розповіли? Любченко відповіла відверто, що так, ніхто фізичних засобів тиску з боку органів СД на неї не вчиняв. Але вона боялась, вона так і сказала, струсила, що такі катування можуть бути примінені. Із протоколу допиту арештованого офіційного співробітника СД Шерера Михайла Яковича від 18 липня 1944 року. Любченко была на связи у следователя Реллинга. Я Любченко почти каждый день видел в СД. При этом каждый раз она приходила в разной одежде. У нацистів щодо такого цінного агента, як Архіпенко, були великі плани. Та й вона не відмовлялася показати себе з кращого боку. З видумкою, за власної ініціативи працювала на карателів. Особисто брала участь в операціях щодо впровадження німецьких агентів до підпільних груп Миколаєва. Як тільки дізнається про антинімецькі настрої того чи іншого громадянина, як тут же вона за власною ініціативою біжить до СД, до своїх німецьких кураторів і доносить на них. Таким чином більше 20 осіб, виданих Марією Любченко німцям, були закатовані в застінках СД, повішені або розстріляні. Так вона показує. Я ще раз за власною ініціативою відвідала гестапо, де я дала свідчення про одного німця на прізвище Кугель, про те, що він хоче одружитись з російською жінкою, у якої чоловік знаходиться в Червоній армії. Після цього докладу Кугеля заарештували. Коли слідчий не запитав, а що вона отримала таке завдання слідкувати за моральністю німецьких солдатів. Чому вона донесла на німця? Любченко відповіла, ні, завдання по цьому німцю я не отримувала. Просто донесла за власною ініціативою. Провокація була чи не улюбленим методом роботи на нацистів. Любченко з'ясовувала політичні настрої миколаївців, збирала інформацію скрізь – на роботі,
на вулиці під час особистих зустрічей і розмов. Їй довіряли, як надійній радянській людині. Таких прикладів в архівній справі чимало. У жовтні 1942 року Любченко познайомилася з лікарем Федором, який організовував у концтаборі на станції Грейгове втечу радянських військовополонених. Внаслідок доносу Любченко в СД Федір був заарештований і разом ще з чотирма чоловіками розстріляний перед строєм ув'язнених. У жовтні 1942 року до Любченко на прийом в поліклініку номер 2 звернувся хворий підгрушний і відверто розповів про свою підпільну групу, до складу якої входило 8 антинімецьки налаштованих чоловік, і попросив її поради щодо кандидатури керівника групи. В той же день Любченко донесла в СД про цю розмову. І в результаті вона ж сама запропонувала ввести агента-провокатора із числа перекладачів німців із організації СД ось в цю підпільну групу Підгрушного. Вона порекомендувала Підгрушному під час другої зустрічі перекладача німця Бірке. У подальшому все склалося трагічно. Усі підпільники були заарештовані, Підгрушного повісили на площі в центрі Миколаєва. Решту розстріляли. Чималий оперативний і агентурний апарат нацисти спрямували на пошуки радянського розвідника з органів державної безпеки під псевдонімом «Кент». Група Лягіна-Корнєва, майора Держбезпеки, з'явилася в Миколаєві напередодні окупації міста. Розпочала напружену і ризиковану диверсійно-розвідувальну роботу. Саме ця група протягом 41-42 років здійснила в Миколаєві найбільші диверсії. Декілька разів був підірваний парк імені Петровського, зараз це парк «Народний сад». Там німці облаштували свою автобазу і склад запчастин. По-друге, раніше в центрі міста знаходилась зуттєва фабрика, а в ній був склад зимового обмундирування для німецьких солдат. Це все також згоріло. Найвідомішою диверсією була диверсія, яка сталася на Інгульському аеродромі німецькому. Наступною диверсією була диверсія на нафтобазі, але, на жаль, під час цих дій Олександр Сидорчук підривається на власні ж вибухівки. Зараз ми не можемо сказати, що пішло не так. Але все ж таки він отримує дуже важкі поранення і через декілька днів помирає в лікарні. За ініціативою Віктора Олександровича Лягіна створюється масштабна організація «Миколаївський центр», до якої входило близько 30 підпільних груп з Миколаєва і Миколаївської області. Є дані, що «Миколаївський центр» був створений на початку 1942 року, або можна сказати, що навіть були такі вже перші кроки до створення Миколаївського центру. Звісно, що повномасштабно Миколаївський центр починає працювати вже з вересня 1942 року. На жаль, на початку 1943 року ця група була розкрита, був арештований Віктор Олександрович Лягін, тобто його група була розкрита, був арештований і Павло Защук. І далі вже пішли арешти, і тому Миколаївський центр був майже повністю розгромлений. Чи не першу скрипку грала в розгромі Миколаївського центру у лютому 43-го року Марія Любченко, агент Архіпенко. Разом з іншими зрадниками Валентином Кругловим і Марією Соловйовою вона активно займалася пошуками радянського розвідника з органів державної безпеки. Стало відомо, що радянський агент є інженером на одному із суднобудівних заводів міста Миколаєва і те, що він носить шкіряне пальто. Далі це була вже справа техніки. Всього в місті Миколаєві таких інженерів, які мали таке шкіряне пальто, було 8 чоловік, включаючи і Віктора Олександровича Лягіна. Шляхом вилучення тих, хто залишався поза підозрою, відбракували всіх, залишились 2 чоловіки. Це інженер Корнів, він же Лягін, і інший інженер. В подальшому за ним влаштовано зовнішнє спостереження.
Марія Любченко часто відвідувала будинок, де мешкав Віктор Лягін. Його миколаївська дружина Магда Дукарт була хвора на туберкульоз легенів, на той час невиліковну хворобу. Розвідник знав, що Любченко в довоєнний час була відома громадською і професійною діяльністю. Він був впевнений, що може їй довіряти. Вона сама неодноразово зав'язувала різні розмови, коли перебувала в будинку Віктора Лягіна, і натякала на те, що він може повністю їй довіряти, що вона може зберігати таємниці, вона бажає допомагати Миколаєву в підпільній діяльності. Із обвинувального акту по справі Любченко Марії Семенівни. В феврале 1943 года Корнев Кент попросил Любченко выдать фиктивную справку об освобождении от работы его помощника по подрывной работе Гавриленко. Любченко назначила Гавриленко встречу в поликлинике. Когда он явился, был арестован специально поджидавшими сотрудниками СД. Одновременно был арестован Корнев. Першим потрапився Гавриленко. Це особистий зв'язковий Віктора Лягіна. Йому загрожувало відправлення до Німеччини в якості остербайтера. Віктор Лягін намагається допомогти своєму товаришу. Звертається до Марії Любченко, лікарки другої міської лікарні. За допомогою йому потрібна була фіктивна довідка про стан здоров'я Гавриленка, адже хворих людей до Німеччини ніхто не відправляв. В назначений день, коли Гавриленко приходить до Марії Любченко отримати свою довідку, вже там чекає на нього гестапо. Починаються арешти, арештували майже в той самий день Віктора Олександровича Лягіна. Також вони певний час провели у в'язниці, дуже довго Віктора Олександровича допитували. За показаннями свідків, 17 липня 1943 року Корнів, Гавриленко, ще декілька чоловік, які утримувалися в камері смертників, були вивезені о 4-й ранку і розстріляні. В архівній справі є свідчення Віри Остафейчук, лікаря, члена підпільної організації, заарештованої 2 грудня 1942 року Миколаївським СД. Із протоколу допиту Остафейчук Віри Олександрівни від 20 липня 1945 року. В середине мая 1943 года дежурный по тюрьме предложил мне, как врачу, ослушать одного больного из камеры номер 7. Больным оказался Корнев Виктор Олександрович, которого я знала как инженер завода имени Андре Марти. При встрече он заявил мне, что, мол, его здоровье его не интересует. И если я останусь в живой, и когда придет Красная Армия, чтобы я передала, что его предала доктор Любченко Мария Семеновна. Співпраця Марії Любченко з окупантами продовжувалася до середини березня 1944 року. До цього часу її куратор, слідчий СД Рейн, покинув Миколаїв та виїхав до Німеччини. Саме він запропонував першим евакуюватись з німцями перед приходом Червоної армії і своєму агентові Любченку. 17 березня 1944 року разом з німецькими військами зрадниця виїжджає спочатку до Одеси, потім до Німеччини. Деякий час працює на німців за фахом – лікар-туберкульозник в концентраційних таборах для військовополонених. У жовтні 44-го гітлерівці направляють її для роботи в концтаборі в місті Люблінець в Польщі. Там Марія Любченко і зустріла в 1945 році наступаючі радянські війська. І вже на початку травня 1945 року, після нетривалої роботи в госпіталях Червоної армії, вона потрапляє до фільтраційного табору, а потім, після перевірки, в тому ж таки травні 1945 року, після арешту була направлена для подальшого розслідування до Миколаєва.
Вже на момент перевірки Марії Любченко у Володимиро-Волинському фільтраційному таборі накопичилося чимало даних щодо її зрадницької діяльності. Арешт і судове слідство стали логічним завершенням цього шляху. У серпні 1945 року вироком воєнного трибуналу військ НКВС у Миколаївській області Марія Семенівна Любченко була засуджена до вищої міри покарання – розстрілу. Вона не пішла на оскарження цього вироку. Вона не писала листи про помилування, як це робили інші зрадники, такі як Круглов, Валентин Антонович та інші. А сказала, що якщо таке рішення державних партійних органів, то нехай так буде. Тобто вона сприйняла своє покарання за діяльність зрадника, провокатора, як сувору необхідність. Вона визнала себе повністю винною. Останній документ, підписаний засудженою Марією Любченко, датується 9 серпня 1945 року. У розписці на невеличкому клаптику паперу – покірне прийняття своєї долі. Всі рішення і постанови радянської влади я звикла вважати правильними. Слова, що є повним протиріччям всіх вчинків попередніх років –